Глядачі, ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. В описі до відео та коментарях посилання на наш новий канал. Підтримайте! А ми продовжуємо серію матеріалів про українських артистів-зрадників і тих, хто намагається всидіти на двох стільцях одночасно, співаючи і в Україні, і в Росії. Як показує досвід, рано чи пізно співакам та артистам доводиться відповідати за свою а-ля аполітичність і намагання побільше зробити бабла, і неважливо де. Бо хто б там що не казав, шоу-бізнес не поза політикою і ніколи не буде. Цього разу під роздачу потрапив співак Іван Дорн, який не гребує російським ринком для своєї творчості і який впевнений, що українці і росіяни – брати. Так, на днях магазин спортивного одягу «Пума» у столичному ТРК «Sky Mall» невідомі розмалювали написами проти співпраці компанії зі співаком Іваном Дорном. На відповідному відео, яке виклав активіст Сергій Стерненко на своїй сторінці у Facebook, можна прочитати надписи «Терористи», «Сепари» та «Бізнес на крові». Якісь добрі люди провели мистецьку акцію біля магазину «Пума» в Києві, оскільки компанія співпрацює із проросійським колаборантом Дорном, який називає агресорів братами. «Пума» не припиняла співпрацю з ним навіть після хвилі критики. Значить, це свідома позиція бренду, пише активіст. У квітні Сергій Стерненко звернувся до виробників спортивного одягу «Пума» з вимогою розірвати співробітництво з Іваном Дорном, який був обраний амбасадором бренду в Україні. Іван Дорн казав, що росіяни – це наші брати, а футболку з тризубом він одягав, щоб не смерділи. Крім того, Дорн регулярно бере участь у зйомках різних шоу на російському телебаченні та своїх поглядів не змінив. В час, коли Росія веде проти нас війну та зараз стягує війська до наших кордонів, співпраця із проросійськими елементами – це як постріл собі в ногу, написав тоді Стерненко. За його словами, у відповідь представники «Пума» заявляють про те, що їх бренд перебуває поза політикою. Нагадаємо, ще у далекому 2016 році Іван Дорн в інтерв'ю російському журналісту зробив кілька скандальних заяв. Він, зокрема, відхрестився від допомоги українським військовим, які брали участь в антитерористичній операції на Донбасі. Гроші давалися на постраждалих в Маріуполі, коли стався обстріл. Один з волонтерів, який писав цей пост, вирішив розпорядитися цими грошима по-іншому, купив оптичний приціл і прилюдно мені подякував за це. Я сказав: «Слухай, давай якось щось робити, тому що якась незручна ситуація вийшла», згадав співак, зазначивши, що більше він ніколи не допомагав АТО. Тож Дорн заявив, що на новій хвилі в 2014 році вийшов на сцену у футболці з тризубом, щоб уникнути скандалу, і додав, що вважає росіян і українців братами. Після цих слів Дорн отримав добряче на горіхи від українців. Так телеведуча Соломія Вітвіцька розчарована словами Дорна, адже вірила в те, що співак не такий, проте визнала свою наївність. А ось журналіст Вахтан Кіпіані не посоромився і жорстко пройшовся по Дорну. Свого часу, вже під час війни та окупації Криму, написав пост про харківського півця Бабкіна, що він урод, який їздить з концертами в Крим, і ватнік, який за дружбу братських народів, і глашатай тези «музика вище політики», і ваще. Тоді ще чимало френдів казали, що я не правий і він має право на такі погляди. Має. Як і я маю право вважати його нікчемою без роду і племені. Тепер спалився нєкта українець Дорн з бородою, як у боярина Бутурліна. Погугліть, забув, хто це. Який запитав би у Путіна якусь хрень про знак зодіака. Він теж страждає, що між братськими народами ссора. У такі моменти справді жалкуєш, що хунту вигадала російська пропаганда, і ці малороси можуть і далі стригти купони на дві країни. Ту, яка вбиває, і ту, де вже більше 10 тисяч могил. Друзі, ви ще слухаєте Бабкіна і прости господи Дорна? До зустрічі! Глядачі, в описі до відео та коментарях посилання на наш новий канал. Підтримайте!